Трамп хоче зупинити війну. Які два шляхи відкриваються перед Україною? Ми розуміємо, що просто зупинити війну не відповідає інтересам жодної сторони. За чий рахунок буде банкет? Чим гірше, тим краще. Це моя найчастіша відповідь на оцінку результатів виборів у Сполучених Штатах для України. Давайте спочатку про вибор. Трамп отримав монобільшість. А, точніше, ну, не сам Трамп, а республіканська партія. Там партії не є лідерським типом, як, наприклад, у нас. Але республіканці тепер матимуть контроль над Верхньою палатою Конгресу Сполучених Штатів на додаток до Палати представників. Друге. Монополія влади дозволить республіканцям проводити блискавичні рішення. Але тут треба зробити одне дуже серйозне застереження. Серед республіканців є різні групи, і не всі підтримують Трампа та його ідеї. Третє. Війна в Україні. Раніше Дональд Трамп обіцяв завершити війну в Україні протягом 24 годин після свого вступу на посаду. Його інаугурація відбудеться у січні 25-го року, 20 січня. Він вважає, що мирні угоди йому допоможуть досягти добрі відносини з лідерами Росії та України. Конкретних кроків та умов, на яких це може статися, республіканець жодного разу не називав. І ось тут починається найцікавіше. Припинення війни за командою «Стоп» неможливе. Прямого впливу на Росію Сполучені Штати не мають. Санкції запровадили безпрецедентну кількість, але війна триває. У березні 23-го року Трамп обіцяв зупинити війну протягом перших 24 годин після того, як стане президентом. У вересні цього року він дещо скоригував терміни, пообіцявши зробити це до офіційного вступу на посаду 20 січня. Як Трамп хоче зупинити війну? Під час передвиборчих дебатів із Камалою Гарріс на початку вересня Трампа двічі питали, чи хоче він перемоги України у війні з Росією. Він сказав понад 400 слів, але таки не сказав так. На запитання, як він має намір зупинити війну, республіканець сказав, що поговорить із президентом Росії та України та зведе їх разом. Але ж ми розуміємо, що просто зупинити війну не відповідає інтересам жодної сторони. Тож виникає питання, яке я вже задавав. За чий рахунок буде банкет? І тут є відповідь. Згідно з даними, The Washington Post у приватних бесідах Трамп говорив, що може закінчити війну, натиснувши на Україну та змусивши її відмовитися від частини землі. Кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс описував можливий мирний план Трампа так. І, ймовірно, воно виглядатиме приблизно так само, як нинішня лінія розмежування між Росією та Україною. Це стане демілітаризованою зоною, вона буде сильно укріплена. Росія, за його словами, зможе одержати гарантію нейтрального статусу України та її неприєднання до НАТО, а Україна отримає гарантію суверенітету. Трамп зізнався, що думав про пом'якшення санкцій у рамках правочину для припинення війни в Україні. І на початку листопада Трамп обіцяв роз'єднати Росію та Китай, які, за його словами, об'єднав Джо Байден. Підсумовуючи сказане, Трамп, схоже, правда хоче зупинити війну. Для Трампа зближення Росії та Китаю набагато страшніше, ніж поглинання України Росією. Трамп потенційно готовий до угоди, де заради незближення Росії з Китаєм він готовий поступитися інтересами України. Чи добре це для нас сценарій? Звичайно, що ні. Це холодний душ, що має змусити думати про інші сценарії для нас. Нам треба брати відповідальність на себе, за свої дії, за своє майбутнє і дорослішати врешті-решт. Думати про партнерство з сильними, а не про інфантильні прохання про захист, фінанси та зброю. Зміна формули миру може бути тільки у разі розуміння інтересів та мотивацій Сполучених Штатів та оточення Трампа. По-перше, вони повинні розуміти, що Росія, Китай, Іран, Північна Корея – це вісь зла, з членами якої угоди безглузді. У разі здачі України, ну, мається на увазі демілітаризація поза НАТО, відмова від територій,
повторення-вторгнення в Україну – питання дуже короткого часу. По-друге, вони повинні розуміти, що у разі здачі України війна в Європі стане невідворотньою, як і необхідність США виділяти набагато більше ресурсів на її припинення, але вже в Європі. Втрата України для Америки дорівнює ще глибші залежності від Росії та Китаю в секторі критичних матеріалів. Що потрібно Сполученим Штатам? Стабільна безпека Європи. Україна може бути частиною гарантій, як із сильним сучасним ВПК, так і з сильною армією. Знизити витрати платників податків Сполучених Штатів на безпеку Європи. Сильна економіка за рахунок інвестицій, а не дотацій. Гарантія сильного українського ВПК та армії. Знизити залежність від Китаю та Росії в секторі критичних матеріалів. В Україні є 20% світових запасів титану, запаси галію, германію, кварцу, які потрібні для сектору мікроекономіки. Є берилій, уран і ще півтора десятка інших критичних матеріалів. Зберегти енергетичний вплив у Європі. Україна є найбільшими запасами газу в Європі та потужною газотранспортною системою. Ключовий елемент реалізації цієї мети. Виходячи з цього, у нас є два шляхи. Перше. Зайняти пасивну очікувальну позицію і втратити все. І друге. Бути проактивними, прийшовши з конкретними пропозиціями, цікавими Сполученим Штатам і стати молодшим партнером у регіоні. Таку мову Трамп дуже добре розуміє. Головне пам'ятати, наше майбутнє тепер точно залежить тільки від нас. А майбутнє нашого каналу залежить від вас. Від того, чи поставили ви вподобайку, чи підписалися ви на канал. Якщо ви ще не підписані, то саме час це зробити просто зараз. Давайте, я почекаю. Ви можете прямо зараз підписатися на канал. І, як то кажуть, буде мені щастя.